Вітаю вас на підкасті «Товарний бізнес. Рекомендації перед святами». Поговоримо про Google Shopping, Facebook, товарну рекламу. Наведемо декілька прикладів про успішні акції, розкажемо, як створити унікальну торгову пропозицію на Новий рік. Про знижки трішки поговоримо, хоча ми їх не дуже любимо. І, власне, про моніторинг діяльності конкурентів, про Google Shopping і Facebook, товарну рекламу, як підготувати її до свят, запустити з нуля або оптимізувати вже існуючу. І поговоримо з нами про стратегії продажів на новорічні свята. Сьогодні на підкасті у нас є я, як завжди, Володимир, SEO компанії Guild of Marketing. Дуже люблю себе сам представляти. І сьогодні у нас є на підкасті Андрій, CEO компанії Guild of Marketing. Він саме займається у нас товарною рекламою, має великий досвід і готовий з тим досвідом з вами поділитися. Андрій, скажи, будь ласка, давай по структурі зразу йдемо про новорічні акції. Давай там почнемо з чилауту, типу простих якихось питань, щоб не нагружати, щоб було цікаво, щоб було весело. Які новорічні акції тобі найбільше запам'ятались? І чи були взагалі такі? Бо я щось не дуже пам'ятаю нічого. Та я думаю, всі на Новий рік або на інші свята чекають розпродажі, знижки, і це найбільше їх захоплює. Також новорічні всякі приколюшки, плюшки, непотрібні речі, які їм ніколи не пригодяться, крім того, як на Новий рік, і, можливо, тільки на один сезон. Але це все бізнес, і на цьому базується саме чому використовують ці періоди, такі як Чорна П'ятниця, Новий рік, День жінок, День закоханих і так далі. Тобто це привід для того, щоб бустанути свій бізнес і розпродати ті залишки або ж те, що ви запаслись, для того, щоб саме продати на Новий рік. Тому що ці товари, окрім як на Новий рік, сезонні, не продаються. Тому сьогодні з вами поділимося інформацією, як продавати, як апсейлити, тобто додатково продавати до цих товарів, які знижки використовувати, порівняно з конкурентами, як не втратити свою видимість і відповідно заробити багато грошей, а клієнти, щоб отримали від вашого товару кайф. Супер, супер. Ну дивись, я тобі скажу чесно, на минулий рік я не пам'ятаю, особливо нічого з акцій, можливо, тому що ми знаходимося в воєнному становищі, але я не пам'ятаю нічого, окрім там гномів з юску і таких, щоб великих вагомих знижок ми також, власне, особисто я не бачив. Підкажи, будь ласка, це от для мене, я так розумію, якщо дивитися з точки зору там людини, а не рекламодавця, не власника якогось типу бізнесу, дивитися з точки зору людини, для мене новорічні свята – це по-любому витрати. Витрати значні, тому що треба купити подарки, там, подарунки мамі, батькам, давайте так, дружині, дітям. Всім потрібно купити подарунки, і, відповідно, ти їх починаєш вибирати. Є там подарунки декількох типів, я розумію, і мені це здається логічним, що подарунки там такого типу, як шоколадки, мандарини, вони по-любому ростуть. Гноми з юску, новорічні ялинки, новорічні прикраси, вони по-любому ростуть вверх, ідуть по цим всім цінам. А от такого значних знижок на такі вагомі товари, як, наприклад, Sony PlayStation, там, не знаю, телефони, айфони, я сумніваюся, що будуть у нас додаткові знижки. Цього всього я минулого року не побачив. Як ти взагалі рекомендуєш клієнтам, нашим, і що ти взагалі очікуєш побачити під Новий рік, які знижки би ти рекомендував нашим слухачам або глядачам, в залежності від того, на якій платформі дивитесь, застосовувати? Є просто категорія людей, які, наприклад, шукають подарунки, а є категорія людей, які, наприклад, відкладали великі покупки, і вони чекають саме цих акцій. Так, звісно, на iPhone, давайте так, не на iPhone, а, наприклад, телевізор. От ви хотіли купити телевізор. На Новий рік хороша можливість купити телевізор зі знижкою. Або ж розпродають, наприклад, колекції 20 там якогось року, і буде стартувати нова колекція, ви можете купити, наприклад, те, що ви хотіли, наприклад, телевізор 65 дюймів, Samsung там зі знижкою 20%. Хороша пропозиція, звісно. Якщо мова йде про iPhone, на iPhone я також не бачив знижки, але ви могли бачити знижки, наприклад, комплекти, наприклад, iPhone там з чехлом або iPhone з годинником. Тобто комбінують, щоб продати основний товар, додатково за 1 гривню, наприклад, або за $1 продаючи, наприклад, той ж самий чехол там оригінальний і так далі. Тобто так стимулюють все рівно продаж.
І велика кількість людей на це якби клюють і купують товар якби без знижки, але з пропонованим бонусом, так званим. Тому чому ні? Також багато людей скуповуються, наприклад, на цей період, тому що він для нас святковий настрій, і ми якби робимо емоційні також покупки. Це також вагомий аргумент. Тому це завжди було плюсом для продажів. Чому ні? Добре, давай тоді конкретика. Типу, перше питання. Я от що можу сказати? Точно. Ми так довго заходимо в тему, але давайте, типу, виходити з тої теми. Знижки, значить, дивіться. Якщо у вас магазин мультибрендовий, конкретно вам рекомендація закупити типу товар і звернути увагу на товари новорічні. Це ялинки, це всякі гномики, це чашки, це шоколад, це якісь опакунки, подарунки. Також значно ростуть іграшки безпосередньо в ці свята. Це також логічно. Що вам потрібно зробити? Бити зі всіх абсолютно на всіх парах. Ви маєте використовувати офлайн рекламу, і обов'язково ви маєте використовувати онлайн рекламу, тому що якщо у вас магазин знаходиться там, наприклад, в Києві, ви можете продавати по всій Україні без ніяких проблем за допомогою онлайн реклами. Конкретно те, що потрібно клієнтам з мінімальними витратами, особливо в цей період, на рекламу. Давай, Андрій, ще такий момент проговоримо. Ми так, знаєте, почали такий релічний, ну, доволі такий почаловий відступ, початок, типу, але хотілося б там от конкретики. Перше, що б ти рекомендував? Давай так, спочатку почнемо з такого лайтового питання. Що ти порекомендуєш от особисто нашим клієнтам, я потім також добавлю, зробити перед новорічними святами? Найперше, якщо мова йде про клієнтів як бізнес, який саме хоче скористатися цією можливістю на свята збільшити обсяг продажів, це проаналізувати, які саме товари користуються зараз попитом, тобто оцінити попит на товари. Для цього ми можемо скористатися певними інструментами, які в нас є. Мова йде зараз тільки про, наприклад, онлайн-рекламу. Перше, це аналізуємо наш товар, чи він буде популярний, чи конкуренти його, наприклад, вже реалізовують і так далі. Далі комбінуємо наш офер, тобто, що ми будемо продавати, і чи воно продається також у конкурентів. Моніторимо ціни, які будуть у нас, які у конкурентів і так далі. Тобто проводимо такий так званий research. Що ми будемо продавати, як ми будемо продавати і в який період. Далі аналізуємо, скільки ми можемо задовольнити цього попиту, чи в нас вистачить запасів, чи в нас не буде проблеми з доставкою цих товарів, і чи встигаємо ми по запуску саме до новорічних свят. Або якщо у нас товар під замовлення, це до настання цих свят, або якщо у нас вже є закуплена партія, це в період початку цих новорічних знижок. Стартують вони по-різному, ми можемо, наприклад, обігнати конкурентів, стартувати дещо раніше, наприклад, або ж разом з ними. Добре, давайте так тоді зробимо трішечки по-інакшому. І я хочу надати вам список з 5 кроків, що потрібно зробити, особливо перед новорічними святами. Значить, знижки на товари з високою маржою, особливо, якщо це новорічні товари або дитячі якісь іграшки. Однозначно так. Яким чином шукати аудиторію? По вашим базам потрібно пройтись і зробити розсилку. Де робити розсилку? Емейл, Viber. Роблять всі, коефіцієнт конверсії низький, ціни дуже адекватні. До цього потрібно підготуватися. Далі, перед святами обов'язково на сайті додати акційні пропозиції, на сайті додати, якщо у вас є можливість не давати знижку, бо немає маржі, потрібно додати якийсь святковий подарунок, товар, типу, щоб стимулювати продажі. Зверніть увагу особливо на ваш склад. Якщо у вас на складі є проблеми, тобто лежить якийсь товар, то новорічні свята – це один із гарних можливостей його, власне, продати, цей товар. Ми, як діджитал-маркетологи, в основному на що будемо звертати увагу? Ми запустимо рекламу, ми оприділимо тих клієнтів, які продають сегмент, який буде. Ну, давайте простий приклад. Пропало світло, що краще всього продається? Товари типу EcoFlow, акумуляторних батарей.
Новий рік, що краще всього продається? Дитячі товари, подарунки. На Миколая в нас буде просто бабамс великий по дитячим товарам, абсолютно. Тому всі клієнти, які в нас є по дитячим товарам, вони будуть мати максимально великі бюджети. І єдине, за що ми переживаємо, це щоб вчасно доставити товар і щоб нас виставило запасів. Що стосується взагалі, що стосується типу інших якихось, чи будуть продаватись на новорічні свята більше машин? Я думаю, ні. Чи будуть продаватись на новорічні свята більше там якісь товари для B2B? Однозначно ні, це мертвий період. Ну тобто потрібно зрозуміти, чи являєтесь ви тим бізнесом, який на новорічні свята може продати товар, чи входите ви в ту цільову аудиторію. І давайте проговоримо про цільову аудиторію для власне, яка от буде класно працювати на новорічні свята. Андрій. Цільова аудиторія. Ну, давай так. Для кого? Ти ж хотів, щоб був розважальний, якраз нормально. Я чуть не впав розважальний. Ну, цільова аудиторія це люди, яких є гроші. Айтішники, бізнесмени. Ми це запишемо і по-любому публікуємо. Цільова аудиторія це люди, яких є гроші. Офтоп. Давай так, цільова аудиторія, як ми думаємо, люди, в яких є гроші, це прикольно, але цільова аудиторія, яка ми думаємо, типу, безпосередньо, що буде купляти, на яку треба звернути увагу. Це значить батьків, однозначно. Це топ-1. Відповідно, в всіх системах ви можете, таких як в Фейсбуці, Інстаграмі, ви можете збільшити охвати на аудиторію батьків. Це робиться ось так. І, відповідно, ви маєте більш високий результат. Далі аудиторія, типу, на новорічні, і в залежності від того, ну, по аудиторії я не знаю, що добавити. Алкашка, продукти росте по-любому на свята. Ну, якщо мова йде про новорічні, про Так, тільки Миколаїв. давай не алкашка, бо типу, Алкоголь. алкоголь. Да, давай так. Давай ще раз. Перше. Унікальна акційна пропозиція. Магазин іграшок, берете товар з високою маржою, знизуєте ціну і, власне, починаєте роботу. От вам унікальна пропозиція. Маєте можливість замовляти новорічні товари, замовляйте, знижуйте ціну, знижки робіть розсилки в Вайбері, емейлі, погнали. Далі, приклади успішних святкових акцій. Мій для мене особисто приклад це Apple це Steam і PlayStation. Оце приклад, типу, божественний. Поясню. Там по знижці продається все. Я думаю, що за рахунок об'ємів вони типу маржу свою зменшують і просто продають там ікси. Маєте можливість робити, як вони робіть, бо ми знаємо, що є бізнеси, в яких там маржа 10%, тут сильно не погуляєш з акціями з тим всім. Просто треба стимулювати продажі, розсилки і так далі. Далі. Вибір контенту ефективний для наклонних розсилок. Контент саме ефективний це типу для батьків. У вас має аудиторія бути сегментована. Ми дуже сильно надіємося, що вона сегментована. Але для батьків, відповідно, що треба зробити? Підібрати іграшки. Якщо у вас в аудиторії вказано безпосередньо батьками, якого віку дітей вони являються, то відповідно треба підібрати іграшки для цього віку. Вони вже до більшості інтернет-магазинів посортовані, і статі, типу. Закинути це одним листом, написати коротко, в Viber зробити те саме, або зробити цілий розділ на сайті і ссылки робити з Viber і з почти. Все, погнали. Далі. Вибір контенту ми поговорили. Моніторинг і аналіз відгуків на розсилки. Я не знаю, може для когось це буде секрет, але кожна система розсилочна, вона має типу статистику. Скільки людей відкрили лист, якщо ви поставите UTM мітку, то точно переконаєтесь по аналітиці, скільки людей зайшло на сторінку, скільки людей конвертувало, і зможете монетизувати кожну розсилку. Буде вам цікаво, як монетизувати розсилку, ви пишіть в коментарях, то ми запишемо відеоурок, як це робиться. Якщо там ваші маркетологи не знають, або ви просто займаєтесь самим маркетингом, і вам буде цікаво, то ви напишіть, ми вам розкажемо прямо поетапно, як можна відслідкувати за допомогою UTM-мітки цю розсилку.